Відома тернопільська спортсменка Лілія Проць поспішає до ініціаторів створення IT-музею, щоб віддати стару техніку. Каже, вона їй вже не потрібна, тому вирішила внести свою лепту в створення нового цікавого закладу. У мене були телефони, і я не знаю, чому вони в мене так лишилися. Я знаю, що в мене ще є навіть касетний магнітофон десь, але його треба пошукати. Є касети і десь є бобіни, але це все треба пошукати. Так само є в мене вдома ще десь електронно обчислювана машинка. От, вона підключена не просто там калькулятор, да, а іменно така, що там складні формули. Я пам'ятаю, що ми в 9 училищі її використовували там для різних завдань, іменно на уроці інформатики, теж треба знайти. І я, звичайно, що підтримала цю ідею, і тому от принесла поки що два телефони. Старі моделі різної електротехніки, пристроїв та гаджетів збирають у Тернополі благодійники фонду Magnetic One для музею інформаційних технологій, який планують відкрити у Тернополі. До створення музею може долучитися кожен, пожертвувавши стару техніку для наповнення полиць музею. Наразі вдалося зібрати близько 100 експонатів. Є такі прилади, які нам приносили, які люди ще дуже їм трохи важко відривати від серця, бо це спогади, це їхня якась історія життя. Але насправді, коли вони приносять, діляться, ми ці всі історії так само будемо описувати, бо це є жива історія тих самих людей. Ось, але з іншого боку, вони готові це все нам віддавати, щоб музей утворився і щоб більше аудиторії людей це було доступно. І насамперед дітям, які наразі, можливо, не бачили тих старих пристроїв, для них це буде взагалі дуже цікаво, як це були кнопкові телефони, взагалі, які вони перші великі були. І так само, відповідно до комп'ютерів, що вони там мали більші габарити, ніж зараз сучасні. Музей IT планують відкрити у приміщенні Центру науки на площі Героїв Євромайдану у грудні. Тарас Бурак, Василь Панчук, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.